Десь нажимаєш. Та я знаю, що нажимати, що ти, блин, ти їбався. Це ніка не просто. Герьок, далі сьогодні день народження, вже треба їй висказати побажання. Говори. Та говори. Цибулька. Вот. Ні, ну. Вот. Говори. Ні, ну, цибулька. Це дуже класна штука, коротше. Ага, Даша сьогодні не закінчує? Ну, да. То добре. Дашка, всього найкращого тобі. І всіх благ. Ну, я навіть не знаю, що тобі побажати, якщо чесно. Може, грибочки побажати? Це, типа, вот, ну, грибочки, типа, ну, від цієї душі, типа, чесне слово. Але, в загальному, кожих тобі друзів, хорошого тобі настрою, ну, і багато тобі подорожей, і класних тобі емоцій. Всього найкращого. Короче, побільше бабок і сексу.